Характерник представляє книгу Крістофера Е. Ларсена «Тактика легкої піхоти для малих підрозділів». Перекладацька група. Андрій Пилипенко, Максим Федяй, Наталі Малешкова, Оксана Теслюк, Олександр Базарнов, Олексій Жильцов, Олена Панасюк, Сергій Кващук, вичитка та редагування Владіміра Сабурова, підготовка до публікації Костянтина Урсаля. Застереження перекладацької групи. Перше. Не слід сприймати дану книгу як джерело якихось сокровенних таємниць та неймовірних знань. Все, що ви тут знайдете, знає будь-який добре навчений солдат частин ВДВ СРСР, що проходив службу до 1985 року. Друге. Ця книга принесе небагато користі професійному військовому, який хоча б прочитав бойовий статут ЗСУ і слухав інструкторів. Хоча б тому, що легка піхота – не найпоширеніший тип військ в нашій армії. Третє. Завдання цього перекладу – дати в руки волонтерів і ентузіастів мінімум знань та вмінь, які допоможуть знизити їх втрати в реальній війні, яку наразі веде наша держава. Йдеться саме про волонтерів. Тих, хто сьогодні воює як легка піхота. Без БМП, без авіапідтримки і артилерійського вогню. Четверте. Мова цієї книги не ідеальна. Так вже склалося. Ті, хто цікавиться військовою справою і знають англійську термінологію, не надто добре знають українську мову. Координатор перекладу не виняток. Ті, хто може писати чудові тексти українською, не володіють термінологією. В результаті переклад втрачає початковий смисл. Професійні військові перекладачі нам не зустрілися, тому книгу ми будемо доопрацьовувати. Деякі елементи оригінального тексту було прибрано, оскільки переклад викладено в більш сухому та діловому стилі, ніж оригінал. Цінність американського армійського гумору і ідіом, пов'язаних з життям в США, виглядає дещо сумнівно. Деякі елементи додано перекладачем. Приклад. Фонетичний алфавіт для зв'язку, якому, наскільки відомо, немає прямого відповідника в ЗСУ. Чи потрібен він – окреме питання. П'яте. Будемо вдячні за конструктивну критику та пропозиції. Від диктора. Залишаю за собою право редагувати зразу на ходу під час начитування окремі фрагменти, де я бачу явні граматичні помилки, також скорочувати фрагменти, які видадуться мені занадто довгими, розтягненими і непотрібними. Ця книга призначається для наших військових, для людей, які хочуть стати військовими, і загалом для людей, які хочуть пізнати елементарні речі з підготовки піхотинця. Передмова. Мотивацією для написання даної книги було бажання написати тактичний посібник для командирів та бійців дуже малих груп – від 3 до 30 осіб. Автор використовує термін «елемент бойової підготовки» в цій книжці. Але насправді, в деяких випадках варто було б використати термін «зразки бойового маневрування». Більше того, вміння та навички, які згадано в цій книжці, в жодному випадку не є повним переліком того, що повинен знати піхотинець. Ви не знайдете глав про дезактивацію спорядження і обробку ран грудної клітки. Тактика та вміння командувати – це швидше мистецтво, ніж наука. У військовій справі є точні дисципліни. Можемо, наприклад, досить точно передбачити, куди впаде снаряд, якщо знаємо кут вильоту, швидкість, температуру ствола і снаряда, поправку на вітер. З людською волею все куди складніше. Боєць може продовжувати спротив, навіть коли йому ясно, що підрозділ програв битву. І навпаки, війська можуть здатися, маючи перевагу. Тактика – це мистецтво.
Ми відпрацьовуємо елементи бойової підготовки, описані в книжках. Але на полі бою їх застосування може виглядати зовсім не так. Тактика – це рішення для конкретних ситуацій, прийняті на основі здорового глузду. Командир повинен бути гнучким, якщо він хоче адекватно реагувати на мінливі обставини. «See you in my sights» – Крістофер Ларсон. Розділ перший. Індивідуальні навички бійця піхоти. 1. Камуфляж. Розуміння того, коли варто бути видимим, а коли слід лишитися непомітним, вкрай важлива частина наших зусиль, спрямованих на те, щоб не порушити одне з найважливіших правил. Це правило «не стань трупом». Камуфляж, як уміння ховатися на фоні оточуючого середовища, має дві основні складові. Під укриттям маємо на увазі будь-які перешкоди, здатні заховати бійця від ворожого вогню, такі як дерева, камені, стіни, канави чи воронки. Такі перешкоди дають певний захист від куль та снарядів. Під маскуванням маємо на увазі уміння зливатися з безпосереднім оточенням. Це захист лише від ворожого спостереження, але в жодному випадку не захист від вогню. Зайняти укриття – значить заховатися за перешкодою, щоб уникнути ворожого вогню. Маскування – вміння зливатися з місцевістю, щоб уникнути виявлення ворожими спостерігачами. При маскуванні важливо пам'ятати наступне. Перше. Розмір. Кілька предметів, близьких за розміром, краще піддаються маскуванню разом. Друге. Форма. Природа практично не створює правильних кіл і прямих. Третє. Блиск. Як правило, блищать масні або гладкі поверхні. Четверте. Тінь. Часто видає форми, які мозок впізнає навіть підсвідомо. П'яте. Силует. Об'єкт можна упізнати, коли він вирізняється на світлому фоні або виявляється підсвіченим з тилу. Шосте. Текстура. Мова йде не лише про грубість поверхні, але й про характеристики перспективи. Сьоме. Колір. Вкрай важливим є найбільш поширений у вашій місцевості колір. Маскування шкіри. Різкі риси обличчя, такі як очі, область під носом, губи й щелепа, формують структуру світлотіні, яка миттєво видає людське обличчя. Колись доводилося дивитися на розмиту чорно-білу фотографію. Навіть якщо ви не можете впізнати людину, ви можете визначити місце положення обличчя. Ті риси, які його видають, це всього лише тіні на обличчі людини. Люди автоматично звертають увагу на подібні тіні, навіть на неживих предметах, таких як хмара або поверхня місяця. Ці тіні слід приховати і спотворити. Щоб досягти такого ефекту, використовуйте світлий тональний крем або тональний олівець для більшості глибоких рис обличчя. Але в жодному випадку не заміняйте тіні повністю, інакше ви відтворите ту ж сукупність тіней, але в негативі. Скористайтеся темним тональним кремом або тональним олівцем для того, щоб натягнути тіні на лоба, щоки та шию. Розбийте помітні частини обличчя, такі як ніс, підборіддя й брови навпіл, за допомогою темного крему чи фарби. Пам'ятайте, слід використовувати лише ті кольори, що відповідають домінантним кольорам оточуючого середовища. Для прикладу, не варто користуватися світло-сірим, якщо це не переважаючий колір в оточуючому ландшафті. Повторіть цю ж кольорову схему на зворотній стороні рук, якщо ви не використовуєте рукавиці. Руки рухаються значно частіше, ніж голова. Оскільки рух руйнує маскування більше, ніж щось інше, світлі руки працюють як сигнальні прапорці. Замаскуйте ваше тіло і спорядження. Є безліч легкодоступних моделей камуфляжу для уніформи. Всі вони хороші, але деякі з них кращі за інші.
Деякі зразки, будучи неідеальними в конкретних обставинах, здатні демонструвати певну універсальність при зміні середовища. Правду кажучи, ми почасти маємо неідеальну форму через рішення, прийняті нами. Ви знаєте їх. Тих, хто приймає рішення, виходячи з вимог уніфікації. Зрештою, існує причина, з якої вони називають однострій уніформою. Уявімо, що ви не маєте уніформи. Добре. Вдягніться в кольори, які відповідають домінантним кольорам середовища, або принаймні виберіть один найбільш розповсюджений колір. Якщо ви живете в джунглях, природним вибором буде зелений. Це буде піщаний колір для жителів пустелі і білий для жителя засніженої тундри. Хороша новина в тому, що ваша розгрузка створить унікальну структуру тіней на однотонній уніформі. Якщо ви хочете покращити цей результат, наприклад, розбити колір кінцівок, ви можете скористатися відрізками ізоляційної стрічки, обмотаними довкола рук і ніг. Це не лише покращить маскування, але й запобігатиме лясканню мішкуватого одягу на вітрі і дозволить уникнути випадків затискання складок в деталях механізмів. При цьому бажано не затискати кінцівку до посиніння. Згадані вище рукавички – дуже хороший метод маскування рук. Навіть в жаркому кліматі слід використовувати рукавички зі зрізаними пальцями. Це дозволить уникнути більшості порізів, подряпин і укусів комах. Волосся – це ще одна річ, за якими людину легко виявити на пересіченій місцевості. Автор роботи не має цьому наукового пояснення і наводить це як факт. Якщо ви його приймаєте, тоді за всяку ціну маскуйте волосся. Скористайтеся капелюхом, банданою або фарбою належного кольору. Або не робіть цього і прийміть наслідки. Замаскуйте ваше спорядження. Розгрузка під сумки, казанок – все це мусить бути замасковано. Обмотайте стрічкою всі кільця, карабіни та пряжки. Це дозволить уникнути шуму і блиску. Існує чимало зразків пластикової рослинності, яку можна купити в магазині. Можна скористатися відрізками камуфляжної сітки 30 на 30 см або камуфльованого брезенту. Все це можна використати для маскування спорядження. Замість цих матеріалів можна скористатися частинами справжніх рослин, але їх важко закріпити на спорядженні і вони скоро зів'януть. Гвинтівку можна замаскувати за допомогою пари старих шкарпеток відповідного кольору. Досить відрізати передню частину шкарпетки і натягти її на ців'я гвинтівки. Приклад і задню частину можна обтягти, навіть не підрізаючи шкарпетку. Відрегулюйте довжину покриття по потребі і зафіксуйте за допомогою ізоляційної стрічки. Переконайтеся, що гвинтівка все ще функціонує. Особливу увагу приділіть затвору. Пам'ятайте, це мистецтво, важливість якого часто недооцінюють у міру розвитку нових оптичних засобів. Винахідливість слід заохочувати, але, як і в багатьох інших сферах, слід знати міру. Насправді камуфляжу може бути й забагато. Два. Сигнальні жести. Хоча ми, як правило, уявляємо собі комунікацію на полі бою як радіопередачі з використанням професійної термінології, значна частина спілкування відбувається за допомогою специфічних рухів рук. Ця форма комунікації відома як сигнальні жести. Подібні сигнали використовують, як правило, патрулі або за інших обставин, що вимагають суворого дотримання тиші. Такі жести можна використовувати на досить значних відстанях. Більшість з них можна розрізнити на відстані 400 метрів. Більше того, ці сигнали можна зрозуміти в шумі бою. Досить часто командири роблять помилку, вважаючи, що після зіткнення з противником жести все ще лишаються пріоритетним методом комунікації. Це неправильно. Зрештою, противник вже знає, де ви. Зіткнення вже відбулось. В такій ситуації кращим підходом буде використання голосових команд. Команди треба віддавати швидко та впевнено. Вам потрібно, щоб бійці спостерігали за своїми секторами вогню, а не за вашими сигналами. Сигнали можна показувати як правою, так і лівою рукою, за кількома винятками. Також зазначимо, що всі сигнали за винятком того, який вказує на пункт збору, слід передавати по ланцюжку членів патруля негайно.
Це треба робити, навіть якщо ви точно знаєте, що боєць за вами бачив сигнал. Далі йде виклад 28 базових сигналів, до яких ваша команда може додати власні, специфічні для неї. Я готовий. Ви готові? Відомий також за англомовною сленговою назвою «Yo-ho». Сигнал використовують для того, щоб привернути увагу до себе, чи дати знати іншому бійцю, що ви готові рухатись, комунікувати, атакувати і так далі. Цей сигнал подають, піднявши руку над головою і рухаючи нею вперед-назад. Просто як ви це робите, коли бачите приятеля на парковці. Я розумію. Значить, що боєць зрозумів останнє повідомлення і буде виконувати команду. Або що він виконав завдання і готовий до наступної команди. Цей сигнал часто називають просто «палець вгору». Цей сигнал подають, піднявши руку з виставленим великим пальцем вгору. Варіант, при якому палець опускають вниз, означає, що ситуація не є доброю. Я не розумію. Означає, що боєць не розуміє останнього повідомлення чи не може виконати останню команду. Іноді називають відмахнутися. Теоретично цей сигнал показують, закривши все обличчя руками, долоні назовні. Зрозуміло, що це безглуздо, оскільки так ви не зможете тримати зброю. Тому загальноприйнятою формою передачі сигналу є використання однієї руки, долоною назовні. Нею ви махаєте відзовні до центральної лінії обличчя, від вуха до носа. Припинити вогонь. Означає, що бійці повинні негайно припинити вогонь. Цей сигнал подають долоною назовні, якою ви рухаєте вгору-вниз перед обличчям. Вирушаємо. Означає, що всі члени патруля повинні почати рух вперед. Сигнал подають, піднявши руку вгору і махнувши нею вперед. Часто руку просто згинають в лікті. Так відбувається значною мірою через вагу розгрузки та рюкзака, які сильно тиснуть на плечі. В обох випадках сигнал виглядає практично однаково. Стоп! Патруль припиняє просування вперед, але бійці можуть продовжити рух до прикриття. Не плутайте цей сигнал з сигналом «замри». Сигнал «стоп» подають тільки тоді, коли немає жодних загроз безпеці патруля. Сигнал подають, рухаючи відкриту долоню в напрямку отримувача, ніби ввічливо відмовляючись від страви. Замри. Цей сигнал означає припинити будь-які рухи. Не йти, не розмовляти, навіть не повертати голови у пошуках прикриття. Цей сигнал означає, що небезпека просто поруч. Ворожий патруль, що проходить поряд. Чи протипіхотні міни, помічені одним з членів патруля. Тобто патруль може вже бути на мінному полі. Не використовуйте цей сигнал занадто часто. Ніколи не використовуйте цей сигнал, якщо ви хочете просто зупинити патруль. Сигнал подають, зігнувши руку в лікті і стиснувши кулак, так, щоб нігті на пальцях дивилися в напрямку вашого погляду. Пригнутися. Цей сигнал означає, що бійці повинні присісти, так, щоб їх не було видно. Сигнал подають, рухаючи відкритою долоною згори вниз. Піднятись. Команда означає, що бійці повинні піднятися і приготуватися до руху. Сигнал подають, піднімаючи відкриту долоню знизу вгору. Збільшити інтервал. Цей сигнал означає, що слід збільшити інтервал між бійцями формації або між формаціями. Цей сигнал часто подають, коли патруль покидає густі зарості і виходить в рідколісся чи на дорогу. Теоретично цей сигнал подають, розводячи руки, долонями назовні. Прийнятним варіантом такого сигналу при наявності зброї буде покласти руки на бік гвинтівки і розвести руку і гвинтівку в різні боки. Зменшити інтервал. Сигнал означає, що дистанція між окремими бійцями повинна бути зменшена. Сигнал подають, коли патруль входить в густу рослинність або перед подоланням природної перешкоди,
або перед тим, як буде проведено рішучу атаку на ворожу позицію, з переходом в ближній бій. Теоретично, сигнал подають, звівши разом руки над головою. Прийнятним варіантом буде рухати руку ззовні до боку гвинтівки. Рух колоною. Сигнал означає, що патруль шикується в лінію за лідером. Цей сигнал подають, підіймаючи руку прямо в повітря, після чого рухають нею назад. Цей сигнал прямо протилежний сигналу «Вирушаємо». Рух клином. Сигнал означає, що патруль з роїв, тобто підрозділів по 3-4 людини, повинен сформувати стрій клина і підготуватися до атаки. Сигнал подають, підіймаючи витягнуті руки від стегон до гори у формі літери L, що цілком можливо з гвинтівкою в руці. Рух в лінії. Сигнал означає, що патруль повинен вишикуватися в лінію справа і зліва від лідера. Команду часто подають перед рішучою атакою на позицію противника, або коли треба сформувати лінію оборони. Сигнал подають, піднявши кулаки на рівні плечей, наче ви тримаєтеся за мотузки. Це можна зробити, навіть маючи в руці гвинтівку. Небезпечна зона. Цей сигнал означає, що перед бійцем, який віддає сигнал, є певна небезпечна зона. Найчастіше – відкрита місцевість або просіка. Сигнал подають, виконуючи перерізаючий рух біля шиї. Такий підхід особливо зручний, зважаючи на вагу спорядження. Рух під прикриттям. Цей сигнал означає, що для переходу небезпечної зони буде використано метод «рух під прикриттям», для чого бійці повинні йти плече до плеча. Цей сигнал подають подвійним поплескуванням верхньої частини лівої руки. Переконайтеся, що боєць позаду вас бачив сигнал. Для певності поверніть до нього ліве плече. Передайте дані про пройдену відстань. Сигнал означає команду передати інформацію про пройдену патрулем дистанцію в метрах. Цей сигнал подають поплескуванням по будь-якій з ніг так, щоб отримувач міг це бачити. Дані передають пошепки на вухо бійця попереду, вночі чи демонстрацією одного пальця за кожні 100 метрів в день. Передати дані про кількість. Сигнал вимагає передати дані про кількість бійців патруля. Це потрібно для оцінки ситуації та безпеки. Цей сигнал подають, поплескуючи по голові, по маківці, два рази. Не плутайте це з поплескуванням по лобі, що має зовсім інше значення. Дані передають, називаючи цифру, вночі, або показавши її жестом, вдень. Командир патруля вперед. Сигнал означає, що командир патруля повинен пройти в авангард. Цей сигнал подають поплескуванням долоні по лобі. Поплескування посередині грудини означає ту ж команду для командира відділення або в районі паху для командира рою. Розвідка вперед. Сигнал означає, що розвіддозор повинен йти вперед. Цей сигнал подають, витягнувши вказаний палець і середні пальці під вашими очима. Не варто при цьому виколювати собі очі. Збір довкола мене. Означає, що весь патруль повинен зібратися довкола бійця, який подає сигнал, і сформувати кругову оборону. Сигнал подають, витягнувши руку над головою і малюючи коло в повітрі. Точка збору. Цей сигнал означає, що певна точка, як правило дерево, камінь, паркан, луг, може стати пунктом збору патруля, якщо виникне потреба. Подають після подолання значних перешкод або кожні 300 метрів. Сигнал подають, виконуючи кругові рухи рукою над головою і різко кинувши руку, щоб вказати на точку збору. Примітка. Заховатися за перешкодою, щоб уникнути ворожого вогню – це один з багатьох сигналів, які не транслюють між членами команди. Бійці передають цей сигнал тільки коли проходять точку збору.
Вони повинні отримати кивок на підтвердження отримання сигналу від бійця, який отримав сигнал. Бігом. Цей сигнал означає, що патруль має перейти на повільний біг. Однак на практиці найчастіше йдеться про те, що патруль повинен рухатися в темпі, заданому лідером. Цей сигнал подають, піднявши кулак вгору, рука зігнута в лікті, і потім рухаючи вгору-вниз у швидкому темпі. Кроком. Сигнал означає, що патруль повинен йти кроком. Практично завжди подають після руху бігом. Цей сигнал подають, витягнувши руку вбік і рухаючи нею вгору-вниз, долоня вниз. Приготуватись. Цей сигнал означає, що бійці повинні підготуватися до контакту з противником у визначеному напрямку. Часто подають при виявленні підозрілого шуму, голосів чи рухів. Сигнал подають, кілька разів швидко вдаривши у напрямку потенційної загрози. Примітка. Це не сигнал до відкриття вогню. Джерело шуму ще не виявлено. В такому випадку було б передано сигнал «противник». Противник. Цей сигнал означає, що боєць бачить противника. Цей сигнал подають тільки тоді, коли наявність противника підтверджено. Цей сигнал подають, склавши пальці в кулак. При цьому вказівний палець виставлено вперед. Цю фігуру показують членам патруля, а потім махають в напрямку ворога. Можна підняти гвинтівку над головою магазином вгору і показати стволом в напрямку противника. Зрозуміло, цей варіант можна використовувати тільки на великій відстані. Числа. Сигнали означають 1, 2, 3 або 50, 100, 200 і так далі. Оскільки 1 виглядає так само, як 100, відмінність між цими числами визначають саме жести. Для прикладу, 2 і сигнал «танк» не означає 200 танків, це означає 2 танки. Так само 1 і сигнал «метри» означатиме 100 метрів, а не 1 метр. Цей сигнал подають, просто показуючи 1, 2, 3, 4 чи 5, наче вирахуєте на пальцях. Єдиним незвичайним сигналом є 50, який подають, тримаючи руку вертикально і виставивши пальці в горизонтальній площині. Це часом називають сигнал наполовину повний. Він зручний для відображення даних про дистанцію приблизно 50 метрів або для дистанцій, які не є кратними 100 метрам. Метри. Цей сигнал позначає дистанцію у метрах. Його подають, поставивши один кулак на інший стовпчиком. Це можна зробити навіть тримаючи гвинтівку. Абсолютна точність тут не потрібна. Відстань округлюють до 50, якщо загальна дистанція менше 200 метрів. Для більшої дистанції округлюємо до 100. Чого ми навчилися? Звикніть до негайної передачі сигналів назад, за винятком сигналу «точка збору». Це слід зробити незалежно від того, хто подав сигнал. Ще один висновок. Кожен член патруля повинен час від часу дивитися по боках і назад. Це слід робити 2-3 рази на хвилину. Так ви не пропустите сигнал.